Всім привіт, гарного ранку. А ми в дорозі. У нас туман, ну тут трошки менший. З нашого села, як виїжджали, то був більший. Але знов є. В Новому Олексинці не було туману. А туди он до ще більший туман. Де в долину з'їжджаєш, там взагалі туман такий, що ж ну. Хоча передавали на нині 2 градуси тільки, але. Є 6. Ось. Ми в дорозі. Куди ми їдемо? По що ми їдемо? Тоді покажу. А зараз то кажуть, Господи, допоможи. На щасливу дорогу благослови. Їдемо по камісю по чаю. Ось така в нас дорога гарна. Порівняно. Бо в нас нового. Ні, від нас до нового. Отак правильно. То там. Нема куди об'їхати. А тут. Ой. Тут більш-менш гарненько їхати. Щось так. Туман, туман, туман. Осінь. Настояща осінь. Ну, ще бачу барабини копані. Ще ростуть цукровий буряк. Щось такі то справи. О, зараз. Зараз вниз їдемо, там сплошний туман. Бачите? Дерев майже не видно. Тут долина, тут взагалі як стіна. Ось такі то справи у нас. Ціновики. У нас 7 година. 10 хвилин на 8. Виїжджати до почаю, а тоді як не забуду, ще включуся. Дивіться туди, а сонце сходить, не виднося так добре на телефоні. Гори, туман, красота. Де садок? То не той, напевно, то туди далі ще є один садок, але то. А ну чекай зараз. Я... Ну, вже молодий посаджений. Тут перший був великий садок, напевно, то сюди. Зараз побачимо. Наказала донизу з'їхати і там має бути перехрестя. Так, хрест великий. Їхати, ще ти так. Ось так. Їдемо. Люди ще яблук не повиривали, ще тримають. Але тут такі яблука, вони мізерні, якісь то, напевно, райські. На землі. Хтось якусь так ферму тримає. Це ж від. Ну, від лаври, напевно. Від лаври, напевно. О, хрест. Їдь, тут почекати їх треба. От тут не сюди їхати. З правої сторони. Хрест і хрест. Чекаємо. Ну, за тими хоптами не виднося добре. Файна яка яблунька. Груші висять, але файні грушки туди висять. Ну, не виднося добре. Бачите, зі там лавру виднося. Коли б я тут би була, то ніколи б. Так. Це довга дорога, тому що, як пояснювала тобі, з автобусної ліпше було, наче ближче туди, наче ще круг треба. Нічого, добре, що дорога, аби не хужа.
нема ніколи. Я б де б тут би була би? Коли б? Чого? Да? Все, ми свою покупку зробили, їдемо назад. А що купила, приїду додому, покажу. А так не покажу. Тут все зараз усуне направо, направо. Так що ось так то бачите. Якщо все було наліво, ну по круг якраз лавру об'їжджає. Сонечко світить, було б нині файна погода, то було б добре. Ось таке те діло. А ще зараз, ще кудись заїдемо, то тоді розкажу куди. Так, все, їдемо додому. Купила Наталі два кавуни. Купила макухи. Два мішки козам. Мішок 300 гривень. Винограду ще собі купила, бо вже той ми з'їли свій. Вчора Наталя все вирвала, ми доїли. Ось. І червоний буряк купила, да-да. Я така господиня, купила червоного буряка. Додому. Ось, так щось таке то. А, і лизуна купила 100 гривнів. І усе. І більше ніц, і їдемо додому. А, банани ще купила. О, банани ще купила. Ото таке. І їдемо додому. А що купила остальне, по що ми їздили саме головне, то тоді вам вже покажу, як додому приїду. Бачите, яка красота. Туман до гори підноситься. Там долина. І таке все в тумані. Зараз покажу сюди, на той бік повернеш. Піднявся до гори. Туманчик. І все, тут же нема. Ух, коровочки пасуться. Хто там худо-пудобно бачив, бачите? Коровиці. Є тут гарні. То не з тих, тут обліт, то не з тієї худоби. Так що, ось такі до справи. Кух з одної сторони подорожчав, якщо взяти так 300 гривень, там того року я брала 250 мішок. Але з другої сторони взяти три пачки сигаретів, чи папіросів, чи як там хто каже, бо зараз кажуть, що я не так сказала. Папероси, папіроси. Ось тут такий хрест стоїть. Ось такі-то справи. Так що...
якось так воно. Та й ось о. Все, тут вже туману більше нема. Сонечко світить, красота. Ладно. Поки сім пауза. Ми будемо їхати додому. Так, ну а це по що ми їздили з самого ранку? По кого ми їздили? Рожки ми завезли і зразу йому висмалили. Ось він у нас буде обезрожений. Це мій бугай вредний. Кому козла? Вже можете на кози зразу пускати. Оце мій 100%. Його батьки мають документи. Ну я не брала документів на нього. Я робити не буду, бо мені й не треба. Ось такого красавчика ми собі купили. О! І усьо. Ой. Він здвоєні, два козли роджених. А це мій від моєї зірки бичок. Так, що ось такі то діла. Ото такого ми красавчика собі купили. Буде в нас черниш номер 3. Ні, це буде номер 3. Ось такий красунчик. Аби він нам здоровий був. Правда, він соску се? Ну, нічого. Соска соскою перевчимо. А ви що тут охламони гоните всі? Все. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. А ми зараз йдемо до хати.